З першого дня війни у Дніпровському будинку мистецтв відкрито волонтерський центр. І про його роботу поговоримо з директоркою будинку мистецтв Людмилою Дінік. Дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Пані Людмило, ось спочатку це мистецтво було, і ви збирали дуже багато художників, скільки багато робили виставок. Тепер будинок мистецтв перетворився на волонтерський центр, де люди можуть отримати різну допомогу. І ви трошки про це нам зараз розкажете. Я знаю, що ви працюєте зранку і аж до ночі. І це завжди так. Зараз ось війна, і люди згуртувалися. Що найважливіше зараз для усіх, для розуміння? Як бути разом, як згуртуватися, що робити? Ну, я для вас, я ви для себе визначили. Ну, що я можу сказати? Я не знаю, як згуртуватися. Воно само собою так от вийшло. У нас з третього дня війни до нас підходили волонтери, і у нас працювало майже 150 волонтерів щодня. І що було цікаво, це люди, які діяли як один механізм. Люди, які ніколи не працювали раніше разом, які ніколи ні один одного не знали. У нас там були діячі мистецтв, оперні співаки, художники, доктора наук, директора фірм, прості виконавці з якихось там підприємств, але цих рангів не було взагалі розуміння, у кого який ранг. Кожен встраювався, кожен знаходив своє місце і робили свою роботу, як часовий якийсь механізм. Це ж треба всіх організувати. Це, мабуть, на вас ця задача стоїть зараз. Ну, трошки не так. Чому? Тому що є волонтерський штаб, є координатори від волонтерського штабу, які виконують свою роботу. Робота будинку мистецтв – це створити умови, це організація харчування. Ну, от, саме як будинок мистецтв, як волонтери, да, що ми робили? Ми підтримували і підтримуємо умови. Ми домовилися, Віталій Слободенюк, да, це людина, яка нам надала приміщення поруч з нашим будинком мистецтву. Безкоштовно ми там зробили їдальню. Там ми зараз силами працівників, силами волонтерів, ми підгодовуємо людей, які соціально незахищені. Зараз у нас реєструються біженці, тобто ми підгодовуємо біженців, ми робимо за рахунок тих пожертв, що роблять волонтери, приносять нам їжу, ми робимо такі невеличкі поконечки з смаколиками, роздаємо дітям. Волонтери щодня приходять до нас і працюють на вулиці перед будинком, вони розгружають, загружають там допомогу. Вони підтримують територію в порядку. Ну, зараз ми бачимо, до речі, фотографії самого початку. Як було і що зробили? Оце ми зробили ще три прихистка для біженців. Це вже своїми силами знаходили людей. Оце такий момент, на 8 березня нам подарували квіти, і хлопці, наші волонтери, зустрічали дівчат, які йшли працювати, і дарували їм квіточки. Ну і потім, звісно, і наш мер теж організував подарунки такі. Це от то приміщення, що я казала, що нам Слободенюк надав, це ми там зробили, створили столову. Це Валентин Назаренко, наш художник, який приходив, казав, що я можу робити, кажу, саме те, що ти вмієш. Малювати. Малюй волонтерів. Це от соціально незахищені верстви населення. Оце, до речі, жінка, вона керівник СМД, вона приходить, бере їжу для людей, які не мають змоги вийти з дому, і ми підгодовуємо ще таких людей. Це просто фотоісторія. Це ще одне приміщення нам надали, де ми зробили шелтер. І там можуть ночувати люди, так? Так, можуть близько приходити. У нас зараз три прихистка таких, там понад 100 людей ми розміщуємо. Да, умови дуже спартанські, і коли ми кажемо людям про це, вони відповідають, що якби ви жили в підвалі і під обстрілом, то ви розуміли, що це для нас VIP. Угу.
На жаль, зараз вільних місць взагалі немає. Скільки людей вам вдалося розмістити на зараз вже із того, що ви зробили? Ну, у нас от зараз понад 100 місць, але щодня люди, вони міняються. Тобто це тимчасовий прихисток, і вони приїжджають, щоб не остатися під відкритим небом, вони ночують. Хтось кілька днів і підшукують собі якісь умови для більш комфортного існування. Десь 50%, 50-80 людей щодня міняється отак от у нас. А звідки, з яких міст найбільше приїжджають сюди, до Дніпра? Спочатку це були маріупольці. Дуже довго проривалися, дуже страшно. А зараз це більше Северодонецьк, це Лисичанськ, восточний східний напрямок, це люди там, де найактивніші дії, намагаються виїхати сюди і знайти тут прихисток. А потім далі, чи вони кудись їдуть в інші міста, чи може хтось по місту може? Хто як? Є люди, які знаходять тут житло, знаходять роботу. Є люди, які їдуть далі на Львів, на Польщу і за кордон від'їжджають. Тобто, всі, хто на які умови і на які кошти розраховує, і відповідно до цього вони і приміщуються. Пані Людмила, з приводу тих таких умов, які треба, щоб були, то ми бачимо, що ви зробили усе найнеобхідніше, і люди можуть і там ночувати, і щось поїсти, і взагалі. Чи треба реєструватися? Чи просите ви документи якісь? Чи так, як взагалі це відбувається? Тут така система, що ми реєструємо всіх, тому що ця інформація, люди можуть і загубитися, то щоб була якась інформація про те, де вони були і як вони були. До речі, у нас в останньому шелтері, що ми зробили на Лівому березі, хлопець з Маріуполя, ця історія вже, напевно, так в інтернеті вже є, розійшлася. Він пішки виходив з Маріуполя, добирався там якимось там транспортом, автостопом. В нього не було телефону, і коли я про це написала, що ми знайшли телефончик, дайте заряд, на якийсь небайдужий громадянин перерахував нам 3,5 тисячі гривень і сказав, що купіть хлопцю нормальний телефон, ми йому купили захищений. І він, коли під'єднав його, нову картку купили, його знайшла мати, яка була в розпачі, бо вона його дуже довго не могла знайти. Тобто такі от історії, ми повинні знати, в якому напрямку люди від'їздять. Якщо люди бувають такі, що в них немає ніяких документів, вони згоріли, ми тоді зв'язуємося з центральним штабом, що керує, якому ми звітуємо по біженцям, і вони перевіряють, тому що ми вже живемо в ті часи, коли у кожного є якась електронна історія. І тому ми підтверджуємо, що так, ця людина саме та, за кого себе видає. Чи можна зв'язатися з такими містами, де взагалі немає зв'язку? Наприклад, з Маріуполем. Чи можете ви передати інформацію, з'ясувати історії рідних, близьких? Ми цим не займаємося. У нас наше завдання – це створити умови для того, щоб люди могли розташуватися, кілька днів перебути. Ми завдяки багатьом волонтерам годуємо. У нас є команда, там Володимир Христюк, там Дмитро Дьомин, Олег Безпалов, там Анна Даценко, люди, які створюють умови. Так, це саме. Якраз тут ми бачимо, що. І ми займаємося своїм. Тому що якщо ми будемо розпорошуватися, ми тоді просто, щоб не зможемо багато взагалі зробити. Взагалі систему, як це може працювати, і чи можна, і куди потім через вас звертатися?
всі, хто займається розміщенням біженців, допомогою їм, вони знають, що центр, один із головних центрів реєстрації біженців розташовано саме у нас у будинку мистецтв на Філософській, 23. Якщо набрати в інтернеті «Допомога біженцям», є гаряча лінія, на яку можна зателефонувати і отримати всю необхідну інформацію. Також, ну, не знаю, якщо це не буде рекламою, але якщо у Фейсбуці набрати джерело підтримки, це сторінку, яку ми з своїми волонтерами зробили, і ми там саме про нашу діяльність звітуємо, і там розміщуємо всю необхідну інформацію. Якщо це потрібно і допоможе людям, то, звичайно, люди повинні знати, що треба набирати, щоб мати хоча б якісь іще. Там інформація про те, на яких телеграм-каналах можна знайти інформацію про наявні вакансії у Дніпрі. Там інформація про гарячі лінії, там інформація про те, як отримати справку переміщеної особи, які виплати. Тобто, ну, джерело підтримки наберіть, там саме от така от. Пані Людмила, я знаю, що ви вже падаєте з ног, тому що працюєте постійно зранку і до ночі, і багато волонтерів разом з вами також, багатьом не вистачає робочих рук, сил. Що потрібно? Чи є якісь такі от, ну, дуже важливі питання, які треба вирішити? Да, є такі так, питання. Розкажіть трошки про. От, ну, хто б мог подумати, але для нас зараз дефіцит – це спальні місця, це матраси, ковдри, подушки, постільна білизна. От саме зараз я перед нашою зустрічю дивилася приміщення, де ми зможемо зробити прихисток десь, ну, не менше, як на 100-150 людей. Стіни є, комунікації є, але от потрібні будуть от саме спальні місця. Ми звертаємося до усіх. Ми можемо прийняти кошти і закупити матеріали, щоб робити кроваті. Є люди, які готові зробити просто, ну, безкоштовно, лише дати матеріали. Нам керівники ОСМД збирають дивани, і ми їздимо, забираємо їх, розташовуємо в цих місцях, люди діляться. Тобто, ну, це саме, ну, саме можна головне. Приносити, так? Якщо в людей є, можливо, в когось є зайве, можливо, там воно не таке нове, але все одно можна приносити. Так, воно так підійде. Головне, щоб воно було випрати його, так, чистеньке, випрасувати і принести, і нехай люди користуються. Так, так, да. Одразу скажу, що речі зараз не потрібні, тому що їх досить. Є пункти, де ці речі видають. А от білизна, ковдри, кроваті, дивани, матраси – це головне. З їжею, от харчі, ось це теж хотіла харчі сказати. Харчі теж є, але я, опять же, хочу зазначити, що, от, наприклад, там сотий ліцей, з першого дня вони саме знайшлися, і вони підгодовують нас, наших волонтерів і соціально незахищених. Тобто батьки приносять харчі, столова готує. Зараз на лівому березі, на жаль, не пам'ятаю, яка школа, але вони годують наших біженців, ті, що в шелтері на лівому березі. Ну, завдяки от таким от волонтерам, всіх навіть не знаю, але привозять їжу, і ми гарячими обідами кормимо людей. Ну і, да, харчі, які теж. Тут ми бачили ще світлини з дітками, тобто це дитячі, там є конструктори, набори. О. Це те, що теж потрібно. І дітей прибуває. Скільки дітей вам вдалося розмістити? Тут важко рахувати. От зараз у нас в одному шелтері є сім'я, де матуся і 10 дітей от, з нею. На жаль, от я хочу зазначити, от, щоб всі, хто дивиться, розуміли про те, що люди, які приїжджають до нас, вони, до речі, інколи думають, що ми з чимось, ну, зобов'язані. Та я хочу, щоб усі розуміли, що те, що ми робимо, це ми робимо просто за покликом серця. І це, ну, це все те, що ми робимо завдяки, ну, волонтерам. Те, що нам дають, ми його не розносимо по домівках, ми ділимося, ми вкладаємо свої зусилля, свою енергію. От. І коли йде, хто поводиться, що ви нам зобов'язані, або чому я повинен тут прибирати і підмітати,
то це саме тому, що ми от трошки вже із ног падаємо. Якщо ви в себе вдома берете віник і миєте підлогу, то тут те саме. Звичайно, треба розуміти, різні люди трапляються, ми розуміємо, але треба прихистити і допомогти усім. Так. І це зараз завдання усіх, хто що може, то й робить. Дуже дякуємо вам, дякуємо за вашу роботу, за організаторські здібності, за те, що ви постійно відкриваєте, бачите, де відкриваєте ті шелтери, дивитесь, де можна розмістити людей, де їх нагодувати, як об'єднати людей. Тобто це дуже велика робота, і зараз всі розуміють, що сил може не вистачати. Тому з розумінням, з терпінням і з вдячністю треба до всього ставитися. Дуже дякуємо, що прийшли. І сил, терпіння, наснаги. Нехай все ж мир буде в Україні. Будемо всі на це сподіватися і чекаємо, звичайно, цього дня. Дякую. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.